моїх колег та артистів замислюються над тим, чи не втратять вони власну роботу тощо. Знову ж таки, це стосується не лише музичної творчості, а будь-чого. Наприклад, по моїм спостереженням, і в мене є досвід роботи копірайтером, ця професія знищена вже штучним інтелектом. Бо я так гарно не вмію. І це змусило мене замислитись, як можна, як треба адаптуватися до цієї ситуації. І я прийшов до наступного висновку. Штучний інтелект вміє неймовірно добре імітувати будь-що. Тому перемогти штучний інтелект можна бути. Можна таким чином, щоб бути тим, кого варто імітувати. А це якраз є позиція особистої творчості. За замовчуванням ні в кого іншого нема вашої думки, ваших почуттів, вашої точки зору.